Вітаємо, це «Звіти наживо», восьмий випуск. Команда Суспільного разом із рухом «Чесно» продовжує всеукраїнський медіапроект. І нині студія «Поділля-Центр» стає майданчиком для діалогу між громадою та начальником управління житлово-комунального господарства Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Дашковським. Вітаю. А поруч із нами у студії експерти, керівник Ради голів ОСББ Хмельницького та член регіональної ради з питань ОСББ Богдан Малінський та радниця з децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. Добрий вечір. Доброго вечора. А зараз коротка довідка про нашого спікера. Сергій Дашковський, начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької обласної державної адміністрації. Народився у 1977 році у селі Олексіївка Старосинявського району. У 1999 році закінчив Київський національний університет будівництва та архітектури за спеціальністю інженер-будівельник. З 2000 по 2004 служив в органах внутрішніх справ. З 2006 головний інженер СТОВ «Агропрана», директор приватного підприємства «БУД Універсал Сервіс». З 2009 впродовж 6 років займався підприємницькою діяльністю. У 2015 очолив комунальне підприємство «Хмельницьк Будзамовник». У 2017 призначений на посаду начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації. Перед тим, як перейти до спілкування, зауважу, ми паралельно транслюємося на українському радіо «Поділля-Центр», також у мережі Facebook. До речі, там можете продовжити ставити свої питання. За умовами проєкту маємо чіткий регламент і таймінг. Через 20 хвилин запропонуємо вам долучитися до розмови телефоном. Пане Сергію, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання. І звуковий сигнал буде сповіщати, коли час для відповіді добігатиме кінця. А просто зараз маєте 5 хвилин на озвучення звіту про готовність Хмельниччини до опалювального сезону. Прошу. Дякую, пане Олена. По закінченню опалювального сезону 2017-2018 року підприємства житлово-комунального господарства області зразу розпочали підготовку до нового опалювального сезону 2018-2019 року. Станом на 15 жовтня цього року підготовка об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період 2018-2019 року завершена. Заплановані заходи з підготовки об'єктів теплового, водопровідно-каналізаційного господарства, соціальної сфери, виконані на 100%. Зокрема, у тепловому господарстві до зими підготовлено 766 котелень, 100 центральних теплових пунктів, понад 500 кілометрів теплових мереж. Також усі відочі та комунальні котельні отримали акти готовності. На комунальних та відомчих котельнях створені запаси вугілля 6,9 тисяч тонн, тобто 100% від запланованого обсягу. У водопровідно-каналізаційному господарстві області до осінньо-зимового періоду підготовлено 90 водопровідних та 102 каналізаційних насосних станцій, відремонтовано та замінено 36,5 кілометрів водопровідних та 7,1 кілометра каналізаційних мереж, 21 водопровідна та 29 каналізаційних очисних споруд, 17 водозапорів з поверхневим забором води, а також 284 свердловини. В житловому фонді до зими фактично підготовлено 4848 житлових будинків, відремонтовано 471 покрівлю, також 376 опалювальних систем, 113 систем гарячого та 462 системи холодного водопостачання, 302 електрощитових. Також на всі будинки видано паспорти готовності до роботи в зимовий період. 100% теплоносієм заповнено 2285 систем опалення. До опалювального сезону повністю підготовлені об'єкти соціальної сфери, зокрема 673 школи та 657 садочків, а також 65 лікарень. Загалом на підготовку об'єктів тепловодного та водопровідно-каналізаційного господарства області використано 190 мільйонів гривень. Це кошти підприємства, а також кошти бюджетів органів місцевого самоврядування. Проведено планові роботи з капітального та поточного ремонтів дорожнього покриття на вулицях та дорогах комунальної власності на загальній площі 870
1 тисяч метрів квадратних. Це 91% від запланованого. Підготовлено також 226 одиниць спеціалізованої техніки, яка, ну, прибиральна техніка, яка має працювати в осінньо-зимовий період. А також підприємства мають повністю всі шансові інструменти для роботи в цей період. Також на підготовку дорожнього мостового господарства витрачено 275 мільйонів гривень. Підприємство комунальної теплоенергетики, водопровідно-каналіційного господарства сформовано аварійний запас труб, а також запірної арматури, які необхідні для першої, ремонту в перший час роботи. В управлінні житлово-комунального господарства визначені відповідальні особи, які за здійсненням контролю за станом проходження опалювального сезону на території міст і районів нашої області. З 16 жовтня проводиться щоденний моніторинг стану роботи котелень області, та відповідно ми інформуємо про це Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунальних послуг. Рішенням про початок опалювального сезону на об'єктах соціальної сфери прийнято вже у містах місто Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Нітішин, а також Шепетівка. Також у Кам'янець-Подільському, Летичівському, Славутському та Шепетівському районах прийнято рішення про початок опалювального сезону. Станом на 7 годину 19 жовтня в роботу запущено 113 котелень, з яких 36 комунальних, а також 77 відомчих. Наразі тепло подається у 92 школи, 137 дитячих садочків, 22 лікарні, а також повністю опалюється житловий фонд міста Нітішин, в зв'язку з тим, що там теплоносій подається від атомної електростанції. Для оперативного реагування на аварійні ситуації, ліквідації та усунення наслідків на підприємствах житлово-комунального господарства створено і працюють диспетчерські служби в цілодобовому режимі. Також сформовано 123 аварійних бригади, які працюють в постійному режимі з особовим складом 632 чоловіки. Також відповідна техніка. На період ускладнення ситуації також створено додаткові 147 бригад з особовим складом 668 чоловік. Дякую вам за інформацію. Серед міст, в яких уже прийняті рішення стосовно опалювального сезону, його початку, ви згадали і про Шепетівку. От на цьому райцентрі, зауважу, населення його становить більше 40 тисяч чоловік, там ситуація особлива. Насправді, рішення вчора було прийняте, і відповідно до нього опалювальний сезон в Шепетівці планують розпочати 22 жовтня. Але його виконання під питанням, так каже міський голова Михайло Полодюк, бо комерційна теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест» заборгувала «Нафтогазу» десятки мільйонів гривень, 56 мільйонів. З подробицями із Шепетівки Світлана Поробок. Теплорозподільне підприємство ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», каже заступниця директора, до опалювального сезону готове. Юрист ПрАТ «Шепетівка ГАЗ» каже, опалювальний сезон у місті може не розпочатися вчасно, бо підприємство «Шепетівка Енергоінвест» має мільйонні борги за попередні роки. Ми маємо об'єктивні причини, скажімо так, вважати, що опалювальний сезон в місті Шепетівка 18-19 року теж буде розпочато невчасно. Оскільки заборгованість перед ПАТ НАК «Нафтогаз України» на сьогодні становить «Енергоінвеста» 56 мільйонів. І за таких умов дане підприємство, ну, тобто НАК «Нафтогаз України», не буде здійснювати постачання і виділяти номінації для ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Заступниця директора «Шепетівка Енергоінвест» каже, борги дійсно є. Офіційний борг нашого підприємства на сайті НАК «Нафтогаза» – це 56 мільйонів гривень. За 18-й рік борг підприємства – 10 мільйонів гривень. Але на сьогодні не відшкодована державою пільга і субсидія нашому підприємству у сумі 4,7 мільйона гривень та різниця в тарифах. Шепетівський міський голова пояснює, тарифи затверджували за поданням листа директора «Шепетівка Енергоінвест». В червні місяці вони нам прислали листа, що ми нібито винні по різниці в тарифах більше 5 мільйонів, потім був лист в межах там 7, зараз нещодавно був 9 з копійками.
Ну, а на сьогодні вже їхній директор стверджує, що вже більше 10 мільйонів. Я не знаю, звідки вони беруть ці цифри. Міська влада вирішила розірвати договір на довгострокову оренду теплопостачального підприємства з Шепетівка Енергоінвестом, каже мер міста. Сесія міської ради прийняла рішення про розірвання концесійного договору. Енергоінвест, звичайно, не погодився з цим. Проходимо вже друге коло судів. Нагадаємо, минулого року через борги Нафтогазу Шепетівка Енергоінвест не розпочав опалювальний сезон вчасно. За минулий опалювальний сезон Шепетівка Енергоінвест втратив шосту частину абонентів та наростив дебіторську заборгованість. Раніше підприємство мало обслуговувало 6 тисяч абонентів. За цей рік відігналась вже 1000 абонентів. Тисяча абонентів, кажуть у Шепетівка Газ, отримали дозволи встановити індивідуальне опалення. Встановити індивідуальне опалення в своєму помешканні коштує недешево. Приміром, для трикімнатної квартири ось у такому будинку на проспекті Миру 38 – це майже 50 тисяч гривень. Але вже 20 мешканців цього будинку його встановили. Індивідуальне опалення встановив і мешканець цього будинку Віктор Савчук. 5 градусів в квартирі. Це потрібно було включати для дітей масляні каміни. Ну, практично цього тепла і не було як такого, тому що дуже багато грошей треба було не тільки на те, що йшло на світло, а дуже багато йшло на лікування дітей. Заступник голови правління ПрАТ Шепетівка ГАЗ Анатолій Пращур каже, індивідуальне опалення може не врятувати від холоду. Якщо енергоінвест самостійно почне знову відбирати газ, то газотранспортна організація «Укртрансгаз», самі вони зобов'язані прикрутити засувку на центральній газорозподільній станції Шепетівка. Об'єм газу, який буде поступати, буде обмежено до такого ступеню, що якщо будуть працювати, наприклад, котельні, то тоді не запустяться індивідуальні котли. Та мер Шепетівки запевняє, коли концесію розірвуть і повернуть теплопостачальне підприємство в комунальну власність міста, все налагодиться. Пане Сергію, у вас, як у начальника управління житлово-комунального господарства області, які прогнози? Коли в Шепетівці з'явиться тепло і взагалі владнається ця ситуація із постачальником тепла? Ну, коли владнається ситуація з постачальником тепла, ми не знаємо, тому що ми ініціювали вже 5 нарад тільки перед початком цього опалювального сезону за участю голови державної адміністрації Вадима Миколаївича Лозового. Звичайно, ми підтримуємося тої позиції, щоб підприємство передало майно назад комунальну власність міській раді, і тоді міська рада змогла знайти вихід з даної ситуації. А так, на даний час питання не врегульоване, тому що Енергоінвест, Шепетівка Енергоінвест, не має бажання передавати дане майно, хоча там і рішенням сесії розірвано концесійний договір. Далі було судове рішення, якому суд підтримав міську раду. Далі знову пішли знову інші суди, і до цього часу вони не закінчили судові розгляди. Тому коли це питання буде улагоджене, ми не знаємо. Для того, щоб вчасно розпочався опалювальний сезон, за інформацією НАК «Нафтогаз», Шепетівка «Енергоінвест» має проплатити по графіку реструктуризації станом на даний час 17,4 мільйона гривень. Тобто, якщо буде дана сума проплачена, то НАК «Нафтогаз» зможе надати підприємству номінацію, ну і підприємство може спокійно розпочати опалювальний сезон. Але, на жаль, ми не бачимо ніяких таких джерел погашення даної заборгованості. Хоча сьогодні ми буквально Вадим Миколаївич Лозовий підписав розподіл субвенцій з державного бюджету по різниці в тарифах, і ми на Шепетівка Енергоінвест направляємо 3 мільйони гривень, але це ситуацію... Ну, 3 – це не 17. Да, тобто є всі шанси, що з 22-го не почнеться опалювальний сезон в Шепетівці. Справа в тому, що керівник Шепетівка Енергоінвест каже, що все буде добре, переконує, хоча минулого року ми теж ці запевнення чули. І тоді опалювальний сезон з горем пополам розпочався на півтора місяця пізніше, ніж було рішення міської ради. Але підґрунтя справжнього під цими обіцянками ви так і не розгледіли. Зараз нічого такого немає. Так, звичайно. Так? Питання так і до кінця не вирішено. Ну і з Шепетівки переключимось на всю область. Пропоную долучатися до розмови наших експертів. І радниця з децентралізації Центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любимчук, щойно із Сатанова. Там відбувався семінар дводенний за участю голів ОТГ з усієї
цієї області. І ми просили пані Вікторію поцікавитися у них, які питання хотіли б поставити вони начальнику управління житлово-комунального господарства. Прошу вас, Вікторія. Так, ви все вірно сказали. От тільки-тільки я під'їхала з Затонова, ми мали дуже цікавий семінар, де мала я можливість поставити такі актуальні на даний момент питання нашим головам об'єднаних територіальних громад, що їх цікавить, що їх турбує, що, можливо, максимально я могла би які питання задати безпосередньо сьогоднішньому гостю. Три секунди буквально нагадаю, що на території нас Хмельницької області на даний момент є вже 45 об'єднаних територіальних громад із 62 запланованих, і тому це вже така досить численна кількість. Із них 5 міст районного значення також об'єднали навколо себе об'єднані територіальні громади. Поспілкувавшись з ними, я не почула жодних таких прям гострих проблем, які от можна було б сьогодні вам так прям задати, але загальні якісь такі теми ми все-таки обговорювали. І одна із них стосувалася того, що на даний момент складені все-таки і бюджети, і закінчується рік, і починається опалювальний сезон. І все-таки всі ці розрахунки були по певних тарифах. А на даний момент ми все-таки очікуємо, що ціни на газ будуть зростати. І чи не буде якогось колапсу під час того, як будуть вже затверджуватись нові тарифи, але наші об'єднані територіальні громади в своїх підприємствах все-таки розраховували по старим тарифам. Я одразу додам, тому що ви їхали, могли не почути цієї інформації, бо сьогодні на екстреному засіданні уряду прем'єр повідомив, що з 1 листопада ціна на газ для населення в Україні зросте на 23,5%. Це я додала, прошу. Дякую за запитання. Звичайно, ви ж розумієте, що від управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації не залежить ні в якому разі встановлення тарифів, тому що ціна на газ дійсно встановлюється урядом, і ми бачимо останнім часом, от у нас підприємства, навіть наші підприємства і ОСББ страждають від цього, тому що не встановлена була ціна на газ, і от спочатку була продовжена постанова уряду і договора з теплопостачальними підприємствами, а також і ОСББ були до 19 жовтня. Зараз дію постанови продовжили до 27-го. І знову ж таки, от зараз наші ОСББ страждають, тому що ми з Богданом Миколаєвичем постійно спілкуємося, страждають із-за того, що немає договору на газопостачання, відповідно. Вибачте, будь ласка, ми про це поговоримо. Зараз те, що стосується громад, тому що дійсно ви на ціноутворення не впливаєте, але, можливо, продумували якісь запобіжники, щоб не трапилося, буває, якогось колапсу через цю невідповідність старих тарифів теплопостачальних підприємств і нових тарифів на газ. Ну, дивіться, справа в тому, що ціни і тарифи, відповідно, зараз на місцях затверджуються органами місцевого самоврядування. Тому від нас це абсолютно не залежить. Вони нас тільки повідомляють про ту суму тарифу, яку вони затвердили. А сам процес встановлення тарифу, він теж, будемо казати, по часу займає порядка 2 місяців, тому зараз підприємства мусять входити в опалювальний сезон по старих тарифах. А після того, як буде визначена ціна на газ, тільки тоді аж будуть встановлені нові тарифи, і вже в новому бюджетному році будуть закладуватись кошти, мабуть, на відповідні цілі. Пане Богдане, прошу долучатися до розмови вас. Дякую, пані Олено. Я хотів, Сергій Михайлович зачепив дуже болючу тему, і її потрібно дійсно обговорювати, і її якось потрібно вирішувати. Ну, саме перше в мене питання, то від чого може постраждати усі ОСББ Хмельницької області, да і не тільки Хмельницької області, а всієї України. Передісторія маленька. В зв'язку з прийняттям нового закону про житлово-комунальні послуги міняється повністю ситуація на ринку житлово-комунальних послуг. З'являються нові послуги, міняється модель взаєморозрахунків, міняються нові договірні, не міняється, а затверджуються нові договори, там відносин між постачальниками
постачальниками і споживачами комунальних послуг. В зв'язку із виходом нового закону була змінена нормативна база газопостачальних організацій. В зв'язку з чим випало така важлива складова, як обслуговування внутрішньобудинкових мереж газопостачання, вона взагалі якби випала із цієї нормативки. Тобто виходить, що зараз немає кому обслуговувати її. Хоча й всім зрозуміло, що обслуговуванням такої важливої і якби небезпечної системи, як газопостачання, це має займатися тільки спеціалізована організація. На протязі десь минулого місяця від обласного управління економіки, якщо я не помиляюсь, було розіслано на всі ОСББ лист вимоги про укладання договорів як для запобігання відключення від газопостачання. ОСББ повинна укласти договори на обслуговування внутрішньобудинкових мереж газопостачання. Але тут абсурд ситуації складається в тому, що ОСББ не має права неповноважно укладати такі договори. Оскільки є у нас дві сторони взаємовідносин між виконавцем комунальної між постачальником газу і споживачем. Тобто є НАК «Нафтогаз», да, і є кінцевий споживач – це співвласники. ОСББ тут ні до чого. І виходить, що зараз є загроза відключення від газопостачання тільки через те, що немає договору на планове технічне обслуговування газових мереж. Тобто, ну, скажу зразу, що служба 104 працює в якби в нормальному режимі, тобто вони виїжджають і ліквідовують ці утечки. Як далі бути? Невідомо. От я прошу вас на цьому етапі сформулювати так. Питання до пана Сергія. Питання до пана Сергія, до Сергія Михайловича. Чи є взагалі, як ви бачите вирішення цієї ситуації, можливо, потрібно скликати якусь нараду на рівні керівництва області і вирішити це питання принципово, оскільки ми всі розуміємо, що немає достатньої нормативної бази і не варто це вирішувати тільки за рахунок ОСББ, на плечі ОСББ. Можливо, чи є можливість скликати нараду і вирішити це на рівні області питань для того, щоб владнати на цей перехідний період до 5 місяця 2019 року цю ситуацію, для того, щоб не постраждали, не було припинено газопостачання в будинках ОСББ. Прошу зачекати буквально кілька секунд з відповіді, бо минуло 20 хвилин нашого ефіру, і я нагадаю слухачам і глядачам, що ми відкриваємо лінії для телефонних дзвінків. Ви бачите номери на екрані, а для радіослухачів їх озвучу. 096-68-85-068 – це з мобільного, зі стаціонарного. Зручніше телефонувати 61-90-60. І прошу, пане Сергію, вашу відповідь. Дякую, Богдан Миколаївич, за питання. Я думаю, що ми дійсно цю нараду зберемо з представниками ОСББ і з представниками «Хмельницькгазу» для того, щоб ми напрацювали якийсь алгоритм дії в даній ситуації. Тому що дійсно, поки що за запевненнями «Хмельницькгазу» ніби відключати від газопостачання не будуть, але все одно в подальшому в нас прийде п'ятий місяць 2019 року, і «Хмельницькгаз» однозначно буде виконувати свої обов'язки, які на них покладено НАК «Нафтогазом України». Тому я думаю, що ми з вами в індивідуальному порядку визначимося чи з датою і часом проведення наради. І пане дійсно... Сергію, перепрошую, але це потрібно робити уже якби терміново, досить терміново. На слідуючому тижні, звичайно. Да. Якщо є можливість того, що це питання досить гостро зараз. Ми не проти. Ми тільки ми за. Ми почули, що на наступному тижні, так що... На сайті Держенергоефективності є інтерактивна карта регіональних і міських програм відшкодування частини відсотків за кредитами для населення та ОСББ на утеплення. Вказується, що у 2016-му програмою скористалися майже 3 тисячі мешканців області та отримали відшкодування практично на півмільйона гривень. У березні 2017 року, пам'ятаю, це було не без проблем, прийняли нову програму відшкодування на 2017-2021 роки.
А в квітні цього року, це вже за вашого, пане Сергію, керування управлінням, рішенням сесії обласної ради виділено 200 тисяч гривень на відшкодування з обласного бюджету, частини відсотків за згаданими кредитами. Чому настільки менше цього року? Ну, моя точка зору, чому не стільки, тому що в результаті децентралізації значний фінансовий ресурс отримали органи місцевого самоврядування. Тому обласний бюджет втратив значну суму коштів, тому і от така ситуація. Хоча дійсно на цьому році прийнято на сесії і затверджено 200 тисяч гривень на відшкодування процентів по кредиту. І скористалися цим десь порядка 380 позичальників, і зараз на даний час вже освоєно 130 тисяч, ну, тобто 130 тисяч гривень відшкодовано за цими. От на цю тему є у нас запитання з Фейсбуку. Єлена Вахбі запитує, ви вже відповіли, скільки людей області скористалися цими кредитами, але ще одна частинка питання, а скільком їх не дали? Чи були претенденти на ці кредити, але їм уже не вистачило коштів, чи, можливо, з інших причин їм відмовили? Так, звичайно, було. Я не можу сказати, тому що наше управління не займається безпосередньо цим питанням. Це займається департамент економіки облдержадміністрації, але так, по пам'яті пам'ятаю, що десь ще, ну, мабуть, ще 30% від от кількості не отримали. Ну, не було б фінансування просто. І до кінця року не планується ще дофінансовувати? Ні, тому що вже перегляд бюджету був, тому вже немає таких. Дякую. І маємо відеопитання від вашого попередника на посаді начальника управління житлово-комунального господарства області, а нині це депутат Хмельницької міської ради Ігор Ялоха. Прошу. В нас в області є будинки ОСББ з даховими котельнями. Дахові котельні відносяться до виробників теплової енергії відповідно до чинного законодавства. Тому на ОСББ поширюються вимоги як до виконавця комунальних послуг. ОСББ вимушені підписувати угоди на надання послуг і отримувати номінацію та ліміти на споживання газу. В результаті ця процедура є довготривала і у випадку настання холодів люди можуть залишитися без тепла. У мене виникає запитання до нашого керівника обласного управління ЖКГ. Які заходи були в житті? Чи відбувалася якась спільна нарада з облгазом? І чи відпрацьований механізм щодо недопущення такої ситуації? Дякую. Дякую за запитання, пане Ігорю. Дійсно, є це питання нагальне. Ми спілкуємося по ньому з Богданом Миколаївичем постійно, тому що це питання дійсно турбує його, йому запитують голови ОСББ, а він відповідно з нами контактує, спілкується. Буквально вчора ми збиралися з головами ОСББ, з Богданом Миколаївичем, тому напрацьовано ще дуже мало, тому що ми не можемо повпливати на НАК «Нафтогаз» і так само на уряд, тому що уряд приймає ціну на газ, а НАК «Нафтогаз» надає номінацію. Можна доповнити? Ну, тож, працюємо в цьому напрямку, і це питання дійсно нагальне питання. Воно так само виноситься разом з попереднім моїм питанням, що я задавав по обслуговуванню внутрішніх будинкових мереж. І це питання дійсно, тут взагалі, тут ще більш загрожлива ситуація по відключенню, ніж по обслуговуванню мереж. Тут головне, якби те, що чомусь Хмельницькоблгаз прирівнюють ОСББ до виконавців комунальних послуг. Хоча, якщо розібратися, якщо от будинки з даховою котельною, да, вони нічим не відрізняються від таких самих будинків з індивідуальним опаленням. Тільки люди, це все рівно, що люди взяли би отих всі 100 котлів і зібрали в одному місці. І платили за газ, за воду і за електроенергію. Облгаз рахує, що будинки з даховою котельні – це теплогенеруючі організації і, відповідно, працює по,
працює по цій складній схемі, як і з теплокомуненерго, і з усіма іншими. Тут дуже складна ситуація, її потрібно вирішувати навіть не на нашому рівні, а в Києві, наскільки заволодію ситуацію, вона в Києві вирішується. І зараз долучити, я прошу пана Сергія долучити це питання так само до наради термінової на слідуючій неділі. Добре. Тут головне, щоб визнали ОСББ так само споживачі, як населення. Звичайно. І все. Можливо, чи є така можливість об'єднати зусилля от громадської організації, управління і ініціювати звернення, можливо, до Мінрегіону? Ну, звичайно. Чи це якась інша процедура? Ні, звичайно, тому що Богдан Миколаївич підтвердить, було навесні питання по так само газопостачанню, електропостачанню ОСББ. Ми зібрали регіональну раду голів ОСББ і, слава Богу, це питання буквально в тижневий термін повністю ми вирішили дане питання. Але це питання, які були на нашому регіональному рівні. Це питання стосується, мабуть, державного рівня, тому що не врегульовано на законодавчому рівні от дане питання. Зрозуміло, але я думаю, що чим більше вони будуть десь знизу чути про ці проблеми, може швидше, бо звичайно. Це сьогодні ще так тепло, завтрашнього дня вже похолодання. Тут головне хочу вам сказати, що ми сьогодні підготовили проєкт листа на Кабінет міністрів. От їм по цьому питанню, тому що зараз Кабінет міністрів продовжив дію постанови до 27 числа, і 27 числа знову ж виникне те саме питання, що сьогодні. Тому що технічно навіть не можна, от коли було прийнято рішення Кабінету міністрів, на слідуючий день НАК «Нафтогаз» вислав електронні договори на підприємство і на ОСББ, відповідно, їх потрібно перечитати, підписати, відправити чи завести на НАК «Нафтогаз». Там юридичний відділ має їх передивитися і покласти на стопку, в загальну стопку, яка по Україні буде, мабуть, займати дуже багато часу і багато місця, і це ж хтось має його ще підписати. Відповідно, і це воно пройде, має ще прийти назад і потім з тими договорами показати. І цей весь період, уявляєте, що будинок стоїть без газу. Звичайно. Люди добровільно, голови правління йдуть, перекривають засувки, оскільки Хмельницькгаз каже, якщо ви будете споживати, то ми будемо вас штрафувати, ви не маєте на це право. І зараз, от на сьогоднішній день, стоїть біля 20 будинків з даховими котельнями, вони без газу. Добре, що зараз така погода на вулиці, що не потрібно грітися. І води, вроді би, можна обійтися без гарячої води. Я вам дякую, пане Богдане. Я думаю, що цій темі ми зможемо присвятити окремо тему дня. Є у нас такі щоденні ефіри. А сьогодні продовжимо. І нагадаю, в ефірі «Звіти наживо» – це спільний проєкт «Суспільного мовлення і руху чесно». Відволічаємось, пане Сергію, на вас особисто, бо координатор руху «Чесно» Олег Черненко має питання стосовно вашого автомобіля. Отже, є питання до декларації Сергія Михайловича в плані авто. Якщо дивитися на його декларацію за 2017 рік, у нього з'явилось, у 2017 році з'явився автомобіль «Шкода Октавія» за 268 тисяч гривень, але жодного повідомлення на сайті НАЗК про те, що відбулися зміни в майновому стані, немає. Є певна процедура, коли декларант отримує понад 50 прожиткових мінімумів, якийсь дохід, він має показати на протязі 10 робочих днів з моменту отримання цієї вигоди чи якогось доходу, має показати, якщо це перевищує 77 тисяч гривень. 77 200, якщо я не помиляюсь. 268 тисяч – це значно більше. Тому є питання до Сергія Михайловича, чому цієї суми немає в повідомленнях на сайті НАЗК? Чому він не повідомив просто на сайті НАЗК про те, що в нього з'явилось авто? Дякую за запитання. Авто дійсно я змінив у 2017 році, але я його придбав тоді, коли ще не перебував на посаді начальника управління житлово-комунального господарства і не був державним службовцем. Тому я вказав в декларації його вже за 2017 рік, яку заповнював до 10 січня, 2018 року. Дякую за відповідь. Прошу, пані Вікторія, долучайтеся до розмови. Чи маєте ви ще питання? Так, ще одне таке більш загальне питання. Якщо
органах місцевого самоврядування, об'єднаних територіальних громад будуть якісь питання по заходах енергозбереження? Що краще використати? До чого краще, на що краще звернути увагу? Вони можуть за консультацією, за якоюсь підтримкою або там питаннями звертатися саме до вашого управління? І чи є у вас фахівці на це? Звичайно, можуть звертатися, хоча в нас Держенергоефективністю зараз займається департамент економіки, тому що раніше це було наше підпорядкування, зараз ми передали функції, і там є відповідний відділ. Тобто в обласну державну адміністрацію звертатися можна. Пані Вікторія, я доповню. Маємо телефонний дзвінок, а потім доповнити, добре? Дякую. Добрий вечір, слухаємо вас уважно. Да, доброго вечора. У мене є таке запитання. Я живу у будинку, де є індивідуальне опалення, і ми обігріваємось газом. Ми з сім'єю відповідально ставимося до нашої безпеки, але у нас є сусіди, і вони, в них є діти, і вони іноді самі вимикають газові лічильники. Хто газові пічки? Хто повинен контролювати цю безпеку нашу і як? Дякую. Дякую за запитання. Якщо йдеться про газові пічки, це, напевно, йдеться про старі будинки, так? Звичайно. Ну, це відповідальні, звичайно, мають бути ті, хто обслуговує газові мережі. Таким договір. Да. Раніше це була Хмельницькгаз, зараз, на даний час, питання трошки підвішене, ми не розуміємо зараз. Але тут, дякую, мабуть, більше питання, тут, ну, хто відповідальний в сім'ї за дітей. Тут, якщо подається, батьки, постачається газ на квартиру, на будинок, то є відповідальність. Навіть для пуску газу от, в нових будинках має особа пройти інструктаж, для того, щоб знати. То, що, ну, якби без відповідальної особи ніхто вам газ в квартиру не пустить. Тоді, ну, я так розумію, йдеться зовсім про іншу систему, як у нових будинках і як у старих будинках, де переобладнували. І через то, я так зрозуміла, що людина запитує, бо хотілося б почуватися безпечно, незалежно від того, як поводяться сусіди. Вона ж не може вплинути. Ну, ми зрозуміли, що немає відповідальної зараз. Я ще хотів, і ви хотіли доповнити, да, так? По енергоефективним заходам. Угу. Ця тема досить зараз всюди, вона на слуху, і які заходи потрібно проводити. І ми в ОСББ через це проходимо постійно і в семінарах, і на нарадах піднімаються дані питання. Є центр енергоефективності у нас тут в Хмельницькому, він знаходиться, де рибальство і мисливство. Ви можете туди звернутися, і там вам нададуть якби консультації, які кращі енергоефективні заходи. Це по багатоквартирним будинкам, я маю на увазі, проводити. Але так вам скажу, як вже теж не раз я чув і якби аналізувала ситуацію, саме краще на початку проводити модернізацію систем теплопостачання. Тобто, якщо централізоване опалення у вас, то це потрібно модернізувати саме цю систему. Це ІТП, балансувальні клапана і все, що з цим пов'язано. Тобто, вам спочатку потрібно налаштувати правильну подачу тепла, щоб не був перерозход. Далі тільки можна займатися утепленням будинку, тому що чомусь нас думають навпаки, що спочатку ми утепляємося, а ніхто не знає, скільки туди тепла подається, і навіть лічильники не ставлять. Скільки подається, скільки воно буде, ну, реально буде споживатися. Тобто починати з системи теплопостачання. Далі можна вікна, дах і все, що з цим пов'язано. Дякую від імені Вікторії вам за рекомендації. У нас вже мало часу, тому постараюся швиденько ставити питання і вас попрошу лаконічніше, ще більш лаконічно відповідати. Звертаємося до Фейсбуку. Дмитро Шеремета запитує, після відкриття у Кам'янці-Подільському ТЕС на біомасі очікувалося зменшення споживання газу на суму близько 111 мільйонів гривень на рік. Після кількох місяців роботи ви можете підтвердити дані розрахунки та заяви про те, що станція дозволить не збільшувати тарифи на комунальні послуги у Кам'янці? Ну, нам потрібно ще час, щоб проаналізувати роботу, тому що станція тільки запущена і вона повинна відпрацювати якийсь термін, щоб можна було вже аналізувати ситуацію. Але, як запевняє міська влада міста Кам'янець-Подільський, що вони, ну, немає в них наміру підвищувати тарифи, тобто вони мусять хоча б їх зупинити на тому рівні, який вони є на сьогоднішній день. Маємо відеопитання від голови правління Хмельницького енергетичного кластеру Степана Кушніра. Прошу.
Сфера енергоефективності, вона дорогозатратна. Це великий житловий фонд в Хмельницькій області, який потребує модернізації. Це комунальне майно, яке також майже у всіх громадах, у всіх містах переважно застаріло і потребує модернізації. Мене цікавить, чи є аналіз, дані, які би прорахували наявний стан ситуації в сфері ЖКГ і прогнозування, принаймні на років 10, що з цим буде в перспективі, чи в нас є далекоглядне розуміння, що робити з цією старою радянською інфраструктурою не зараз, а послідовно 5-10 років і далі. Дякую за запитання. Звичайно, все, що стосується житлово-комунального господарства, ми розуміємо, що всі мережі у нас зношені порядка на 60%. Тому що в структуру тарифів ще от згідно постанови Кабінету міністрів 2011 року було внесено тільки кошти на обслуговування даних мереж, а кошти на те, щоб вони потім їх відновлювати, не вносились. Тому вся модернізація проходить за кошти підприємства, а також за кошти органів місцевого самоврядування. Такої далекої перспективи, наскільки я знаю, немає, тому що, мабуть, вона в першу чергу має розроблятися державна, після того регіональні перспективи. Оскільки її державної немає, тому і на місцях ми замість того, щоб займатися енергозберігаючими заходами в нашому житлово-комунальному господарстві, просто латаємо дири. І маємо ще відеопитання від жителя Старокостянтинова Сергія Худого. Прошу. У мене питання до пана Сергія Дашковського наступного плану. У нас в Старокостянтинові дуже багато людей хочуть встановити індивідуальне опалення, але на сьогодні, наскільки мені відомо, міська рада Старокостянтинівська не дає дозволу на встановлення такого опалення. Як можна вирішити цю проблему і наскільки, на думку пана Сергія, ефективним буде запровадження індивідуального опалення в місті? Дякую за запитання. Справа в тому, що згідно з нового закону про житлово-комунальне господарство, від'єднуватись на індивідуальне опалення може повністю тільки весь будинок. Тому потрібно зібрати збори всіх членів, співвласників, прийняти одноголосне рішення, звернутися до міської ради, тільки тоді може бути наданий дозвіл на відключення від централізованого опалення. Одна людина це зробити на даний час не може. А одразу пригадалося, що в сюжеті про шепетівку ми чули, що тисячі абонентів отримали дозволи і облаштували опалення. Чи є впевненість, що дійсно цілими будинками люди відключалися? Ми чули, там в будинку 20 квартир переобладнали. Мені здається, в будинку більше. Так, звичайно. По місті Шепетівка там ситуація взагалі індивідуальна. Там міська рада дозволила. І міський голова, я якщо пам'ятаю, минулого року перед опальним сезоном, коли там була оця ситуація, коли не могли розпочати опальний сезон, вони анонсували те, що вони дають дозвіл на відокремлення від централізованого опалення. І я так розумію, що Шепетівка Енергоінвест, воно минулого року надало близько 2500 технічних мов на від'єднання. І в результаті чого 6 тисяч абонентів, на даний час від'єдналося 1000, тобто ще 1500, вони десь, мабуть, від'єднаються на слідуючий рік. І в результаті того централізована система опалення в місті Шепетівки буде неефективна, оскільки вже ми аналізували ситуацію, там порядка 50% квартир вже були від'єднані від централізованого опалення. І звертаємося ще до Фейсбук. Наталія Лебідь запитує. Номінації на відпуск природного газу на першу декаду жовтня отримали лише МКП «Хмельницьктеплокомуненерго» та КП «Міськтепловодоенергія». Це від себе уточню Кам'янець-Подільський. Чи змінилася ситуація стосовно інших підприємств на тепер? Звичайно, змінилася, тому що на даний день номінації вже немає ні в одного підприємства. Тому що всі підприємства поїхали в Київ, повезли договори на підписання в НАК «Нафтогаз». Після того, коли буде договір, тільки тоді буде номінація. А коли будуть договори?
Коли їх підпише НАК «Нафтогаз України»? Це технічні, ну, так. От так само і ОСББ. Ну, ОСББ не їздять, відправляють по пошті. Поки там візьме людина, подивиться, підпише, назад перейшла і тоді тільки буде це все. Тиждень часу займе, звичайно. І ще одне питання від Наталії Лебідь. На Хмельниччині багато людей мешкають у панельних будинках. На сьогодні температура повітря у квартирах становить плюс 13-15 тепла. Чи можливо включати опалення в таких будинках хоча б на ніч? І тут же далі є питання на цю тему від Ірини Хижої. Вона говорить, що опалювальний сезон має розпочатися 15-го. Відмовка про те, що на вулиці ще тепло не діє, тому що у квартирах холодно. Ну, справа в тому, що органи місцевого самоврядування, я вже наголошував на тому, що прийняли рішення про початок опалювального сезону, але взагалі опалювальний сезон може розпочатися як і до 15 жовтня, так і після 15 жовтня, ну, в залежності від температурного режиму повітря навколишнього середовища. Якщо 3 дні поспіль температура загальнодобова температура зовнішнього повітря менше 8 градусів за Цельсієм, то орган місцевого самоврядування приймає рішення про початок опалювального сезону. Тобто, я думаю, що в найближчий час підприємства включать теплопостачання, тому що вони так довго чекали цього часу, щоб почати заробляти кошти, а не тратити їх на це. Тому, то я думаю, що в найближчий час опалення буде включене. І відповідно до положення, управління розробляє і забезпечує реалізацію обласних програм та бере участь у розробленні і реалізації державних цільових програм у сфері теплопостачання. Ваше управління таку участь бере? Ну, ви щоб розуміли собі, що якщо є загальнодержавна програма, тільки тоді може прийнятися обласна програма. Якщо загальнодержавної програми немає, то ми не можемо ініціювати державі якусь програму, тому що фінансового ресурсу в нас немає. Так, зрозуміло. Але які є державні програми, участь в яких бере ваше управління? Питна вода Хмельниччини, питна вода України. Безпосередньо цього року, за досить довгі часи, тому що програма вже існує з 2012 року, цього року на цілі на програму було виділено з державного бюджету 200 мільйонів гривень, і, зокрема, на нас, на Хмельницьку область, було розподілено 11,5 мільйонів гривень, які були направлені на реконструкцію очисних споруд у місті Полонному, тому що там критична ситуація дійсно. В Хмельницькій обласній раді є постійна комісія з питань будівництва, житлово-комунального господарства, інвестиційної політики, природокористування та екології. Чи співпрацюєте ви з цією комісією і який результат співпраці? Ну, звичайно, співпрацюємо, але просто на дані моменти обласна рада не виділяє коштів, тому і результату ніякого немає. Дякую вам за відповіді. Лишаються лічені хвилини до завершення. Чи маєте ще про що запитати, чи щось додати, прокоментувати? Прошу. Ну, в мене було ще одне запитання, але ви, походу, почули вже відповідь? Так, я вже отримала відповідь, тому що у відео запитання вже була частинка мого запитання, тому, в принципі, все вичерпно. Дякую, Богдане. Чи ви хочете щось додати? У мене коротке запитання і побажання. Якби обласне управління проводило якусь атестацію на місцях комунальних підприємств, то що стикаємося, на жаль, з такою ситуацією, коли люди просто не володіють останніми змінами в законі. І знаєте, як кажуть, що ми вже завжди так робили і ми будемо робити. Хоча й ситуація зовсім помінялася на ринку комунальних послуг. Чи у вас в планах є такі наміри, да, щось робити. Тому що, на жаль, це стосується і водоканалів, і теплокомуненерго, і всіх енергопостачальних виконавців комунальних послуг. Звичайно, наміри є, але ми маємо розуміти, що згідно закону України про адміністрацію, ми не маємо повноважень вмішуватись в роботу органів місцевого самоврядування, а також господарюючих суб'єктів, розумієте? Тому так трошки нас відсунули від цього. Все, що стосується державних програм, ми всю інформацію, яку нам Мінрегіон присилає для інформування, ми, звичайно, зразу ж її присилаємо на органи місцевого самоврядування. Друге питання, чи прислуховуються вони, чи дають відповіді на ті питання. Буває такі органи місцевого самоврядування, які навіть не хочуть відповідати на
відповідні письмові запити, тому що вони кажуть, що у нас немає часу цим займатися. Це треба вирішувати. Має це бути чітка вертикаль влади в результаті децентралізації втрачена. Тому якось щось потрібно міняти. Ми самі це чудово розуміємо. Можна ще в мене коментар? Будь ласка. Я б хотіла запропонувати вам співпрацю, тому що ми постійно спілкуємося і співпрацюємо з саме органами місцевого самоврядування. І тому, якщо у вас не виходить, не завжди виходить достукатись до них з певними питаннями або пропозиціями, тому, будь ласка, ми станемо вам у пригоді і разом, я думаю, допоможемо донести саме потрібну інформацію до об'єднаних територіальних громад, як мінімум. Дякую. Надіюсь, будемо співпрацювати. Я дякую вам за коментарі, за рекомендації. Вам, пане Сергію, дякую за участь. Час нашого ефіру добігає кінця. Нагадаю, що сьогодні у «Світах наживо» ми спілкувалися із начальником управління житлово-комунального господарства Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Дашковським. Всім і глядачам, і слухачам дякую за увагу і чекатиму вас уже з понеділка у темі дня о 19:20. Нехай щастить!